President Fulton. How are you, sir? So good to see you again. Good to see you, too. Thank you so much for welcoming us back. Thank you for taking the time. Перед тим, як я подякую за підтримку Сполучених Штатів, я знаю, що ви також відвідали деокуповані території, у вас була така нагода. І стіну пам'яті, тому щиро вам дякую за це, за такий прояв поваги. Для нас це дуже важливо. І також дякую за вашу підтримку, тому що народ Сполучених Штатів, президент Байден, Конгрес надали нам таку біпартійну підтримку, яка є критичною для нас, неймовірно важливою. Це дуже масштабна підтримка. Не лише у вигляді озброєння, але ж, як і ви знаєте, що, само собою, зараз Збройні Сили – це перший пріоритет. Попри це, Сполучені Штати надавали нам і фінансову підтримку, і гуманітарну допомогу, і політичну підтримку також. І, звісно ж, ми відчуваємо підтримку народу Сполучених Штатів. Тому дякую вам за це. Дякую. Дякую за те, що ви сьогодні тут. Пане президенте, дуже радий знову з вами побачитись. Минулого разу, коли ми з вами бачились, я також був державним службовцем, однак тепер моє життя змінилось. Але моя відданість тому, щоб побачити, як Америка відіграє свою роль як лідер вільного світу і стоїть пліч-о-пліч з вами та сміливим народом України, моя відданість цьому не змінилась. Дякую вам за вашу гостинність і дякую за те, що вітаєте нас тут сьогодні. Але ж крім цього, я хотів би подякувати вам за ваше лідерство. Я вважаю, що ви надихнули світ. Ваша рішучість і сміливість і жертовність українських солдатів надихнули весь світ. Сьогодні ми були в Мощуні для того, аби проявити свою повагу тим, хто загинули, стримуючи російські танки. Ми були в Бучі, ми спілкувалися з людьми, і ми бачили на власні очі не лише наслідки війни, але й наслідки воєнних злочинів, які, як ми дізналися, спричинили смерті понад 500 людей, яких залишили на вулицях. І тому я вважаю, що дуже важливо, щоб у Сполучені Штати та і весь вільний світ продовжував вас підтримувати до перемоги і до справедливості. Ми також відвідали Ірпінь. І ми спілкувалися зі стількома людьми там, в різних громадах, які сміливо пережили таку жахливу атаку. Я просто хочу вас переконати, що моє життя дуже змінилось з часу нашої останньої зустрічі. Але мої переконання щодо ролі Америки тут та ролі Америки як лідера вільного світу не змінились. І я хочу вам пообіцяти, незалежно від того, яке майбутнє очікує мене та мою родину, я буду продовжувати бути голосом більшості американського народу, які вірять в свободу, які розуміють, що за свободу потрібно боротись. І попри те, що ми знаємо, що ця війна – це ваша війна, але ми підтримуємо вас в боротьбі за свободу. І я обіцяю, що ми будемо продовжувати стояти пліч-о-пліч з вами. Американський народ стоятиме пліч-о-пліч з народом України та з керівництвом України. Ми дякуємо Господу за ваше лідерство, пане президенте. І хочу, щоб ви знали, що мільйони американців моляться щоночі за вас та ваших сміливих солдатів. Ви та ваші військовослужбовці, звісно ж, принесли славу Україні. І я хочу, щоб ви знали, що я повертатимусь додому ще більше переконаний, ще більше відданий тому, що ми сильні разом.